Ужгород цьогоріч святкує 1128-му річницю від першої згадки про місто. Це легендарна згадка, яка згадувалася у хроніки Кезаї, про те, що угорські племена побачили передгір'я і Панонії. Ну, це більш міфічна. Власне, археологи доводять, що тут було поселення, але якщо взяти історичне, то, звичайно, карта короля Сицилії Роджера, яку вишивав на коврі Мухаммед Алідрісі, це 1154 рік, і безпосередньо це рік реального відображення на Ужгорода на карті Європи. Щодо дати святкування, її змінювали кілька разів. У нагоді може стати європейський досвід, коли в основі лежить велике храмове свято головної святині міста. Початок Ужгорода знаменує Горянська ротонда, а також асоціюється із виноградниками, вином і сплатою десятини, що означало спроможність та розвиток. Головного храма міста, і до нього підтягують. Головне храмове свято і у православних, і у греко-католицької общини. Це дві найбільші общини Ужгорода, які фактично є творцями сьогоднішнього міста, міста у 18 столітті. Це Хрестовоздвиження, 27 вересня. Логічніше було святкувати поближче до 27 вересня, тим більше, що 27 вересня – це і Всесвітній день туризму. Цього року день народження Ужгорода починають відзначати із 10 вересня і триватимуть святкові заходи практично до кінця місяця. Проте ужгородці люблять своє місто завжди, а гостей місто над Ужем просто зачаровує. Рідне місто. Ужгород дуже хороше, тут дуже хороші люди. Дуже спокійно, дуже привітні люди. Що не спитаєш, ну, в нас в Києві всі кудись швидко, не знаю тут, а тут все тобі розкажуть, все тобі покажуть, скажуть, де краще, де не дуже подобається. Дуже прекрасний город. Я тут живу і мені подобається все, що в ньому є. Народ, природа, да всі структури, все цікаво. За річку, за людей. Та особливо от, ну, нравиться Липова от ця алея. Це, звичайно, замок наш. Це у Совиному гнізді у нас буде винний фестиваль. Ну, це всі такі, знаєте, пішохідні наші вулиці, це замкові сходи, площа Шандора Петефі, ну, театральна площа. Розумієш, вона ще не в такому вигляді, щоб її презентувати там, набережна Незалежності. Ну і просто вдихнути атмосферу старовинного міста Ужгород. Тут різні епохи, різні покоління, різні країни, різні традиції. Але місто гостинне, місто з радістю чекає гостей, туристів у наше місто. Програма святкування днів міста вельми насичена. Одночасно у кількох локаціях проходять різні заходи. Для наймолодших – на початку набережної Незалежності, фото та спортивні зони, майстер-класи із нетрадиційних технік з паперу та малювання. На площі театральній – концерт вихованців різних закладів міста. Поруч на площі Поштовій – показові виступи юних спортсменів. Національний симфонічний оркестр України сьогодні має концерт тут. Запрошуємо вас на концерт, приходьте. Гастрономічний квартал розгорнули біля Совиного гнізда. Тут частуватимуть смаколиками, крафтовими продуктами, зокрема сирами, м'ясними виробами, напоями, медом тощо. І це ще тільки початок. В цьому році звернули увагу, щоб саме закарпатські місцеві артисти мали змогу показати. Це буде і Рокашич, і Аламада, і інші артисти, Анця. Дитячі всі наші будуть колективи задіяні. Це буде і завтра, і в неділю. І відкриваємо і майданчики, і скейт-парк відкриваємо на площі Хмельницького. Сьогодні відкриваємо дитячі майданчики, баскетбольний, там футбольні майданчики, різні спортивні заходи, культурні заходи. А основне, щоб просто, коли буде хороша погода, люди будуть мати чудовий настрій, просто будуть прогулюватися містом. І це саме, я вважаю, гарне. В неділю у нас буде святкова літургія в Горянській ротонді. Такі традиційні заходи. Чекаємо гостей наших із Угорщини, Словаччини, з Румунії. У нас будуть з Тернополя, з Луцька у нас будуть делегації. Ну, ще хтось, можливо, долучиться. Програма святкування дня народження Ужгорода різноманітна. Кожен знайде собі локацію та розваги до душі. А погода цими вихідними порадує ужгородців та гостей міста.